Сьогодні в нас кебаб з сиром, нагинці курячі, макарон, картопля з куркумою, оладушки з сметаною і з повідлом, рис паелі і салат з капусти з ароматною олією, салат з бурячка та сухариками. Усе це сьогодні у меню у Жмеринській загальноосвітній школі номер 4. Після першого уроку учні початкових класів поспішають до їдальні. На дошці самі обирають страви, які їм до вподоби. Тут бачимо вагу порції, кількість білків, жирів та вуглеводів, а також калорійність з розрахунку на одну порцію. Що вибираєш? Макарончики, картошечку і нагетси. Макарончик і нагетси. Макарончик. І блінчик з повідлом. Блінчик з повідлом. Я сьогодні вибираю макарони, нагетси. І блінчик. Готувати нам дуже приємно від того, що наші діти краще стали їсти. Вони самі вибирають це їсти. Що вони хотіли би їсти? Ну, важко, не відмовляємося, що важко. Але діти в нас задоволені і задоволені ми тим. Бо якщо дитина взяла і вона з'їла, це дуже, знаєте, для нас приємно. Учні місцевих шкіл кажуть, від такого нововведення в захваті. Наша їдальня робилася в ремонті, то ми їли хліб, колбаса, або сир, або мед, ну таке. Зараз воно так, тут можна вибирати, що хочеш. Я кожен день приходжу і беру, що мені до смаку. Мені подобається це, бо можна, коли щось не хочеться їсти, можна щось друге вибрати. Ідея про покращення культури харчування дітей виникла вже давно, каже начальниця управління освіти Жмеринської міськради Аліна Твердохліб. Реалізувати задум вдалося завдяки всеукраїнському проекту «Нове шкільне харчування», розробником якого є кулінарний експерт Євген Клопотенко. Розпочали все з модернізації харчоблоків, далі оснащення холодильним обладнанням, далі оснащення посудом і різним кухонним інвентарем. І ось на все це з міського бюджету нашого міста витрачено 4 мільйони 446 тисяч. За 2 роки ми цей проект освоїли. Саме харчування і меню – це, звичайно, дуже швидко. Автор проекту Євген Клопотенко на своїй сторінці у Фейсбуці пише. Доки у великих містах кажуть, що перейти на нове харчування складно, Жмиринка годує школярів нагетсами, салатом табуле, мінестроне, бланманже та буряковими панкейками. У його посібнику збірник рецептів страв для харчування дітей шкільного віку в навчальних та оздоровчих закладах представлено більше сотні страв з натуральних продуктів, користь яких зберігається і в ході приготування. Чим визначений цей новий рецептурний збірник? Це те саме, але трошки по-іншому приготовлено. Сам Євген Клопотенко пише, що технологія така сама – посмажити, зварити, замішати. Тут немає чогось іншого. Готують, в принципі, за звичайною технологією і зі звичайних продуктів. Просто суть в подачі і суть в тому, щоб навчити дітей гарно їсти. Нині у Жмеринській загальноосвітній школі номер 4 навчається 850 учнів. Школярі перших, четвертих класів та старшокласники пільгових категорій харчуються безкоштовно за гроші міського бюджету. Усі інші мають можливість розрахуватися за харчування через картку Приватбанку. Середня вартість обіду становить 12-13 гривень. Якщо так повернутися років 30 тому назад, то це десь той період, коли я вже майже закінчував школу. Звичайно, порівняти нема з чим. Ну, пам'ятаю приблизно, була страва, особливого вибору не було. Перший тиждень, коли з'явилися нові страви, технологія їхнього приготування, їхні назви, по-перше, і батькам, і діткам, і вчителям це було щось нове, таке цікаве, яке, ну, в перший час хотілося вже прям скуштувати, попробувати, яке воно на смак. Тому батьки вдячні, діти вдячні, ну, а результатом є те, що ви бачили, пусті тарілочки. Загалом у Жмеринці 6 шкіл, і в усіх них уже відбулися зміни в системі харчування. Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця.